Лайв-студія продовжує свою роботу. Для вас працює Світлана Пензова. Вітаю. Цієї години говоримо про долю літнього театру в Одесі. О 18:20 у фокусі ефіру опиняться міські пляжі, які суцільно планують віддати в оренду. А о 19:00 на вас чекають дебати. Сьогодні в якості їх учасників до нашої студії завітають Ірина Коваліш, довірена особа кандидата у президенти Олександра Вілкула, та Ірина Артеменко, представник Одеського штабу кандидата у президенти Руслана Кошулинського. Згідно з дослідженням групи «Рейтинг», до другого туру проходять Зеленський та Тимошенко, а згідно з даними «Соціс» виходять Зеленський та Порошенко. Шанси вийти до другого туру мають 4 кандидати – Володимир Зеленський, Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Юрій Бойко. Про це свідчать результати опитування Центру соціальних досліджень «Софія», який проводився з 4 по 11 березня. З нами на зв'язку політолог Олександра Решмеділова. Вітаємо вас, Олександро. Вітаю вас, студія. Отже, багато соцопитувань маємо наразі. Яким з них можна довіряти і як можна перевірити? Насправді, я думаю, що ми будемо ще спостерігати велику кількість інших даних, тобто нас буде чекати певний парад соціології. І це досить добре, тому що ми можемо порівнювати результати. Найкраще, як перевірити результати, це порівняння, тобто так зване середнє арифметичне. Ми бачимо, що соціологи не публікують свої дослідження день в день. Тобто вони відрізняються десь тижнем, десь двома днями, трьома днями. І це досить показово, тому що іноді соціальні настрої громадян, вони можуть змінюватися залежно від того, яка інформація з'являється. Особливо це актуально під час війни компроматів і різних дискредитаційних матеріалів, коли на кону можуть бути репутації того чи іншого кандидата. Тоді соціологічні дані можуть бути відмінними. Тобто повної довіри до якоїсь з соціологічних контор навряд чи можна так сказати, тому що вони є в деяких моментах викривлені і дещо маніпулятивні. Тобто довіряти можна середньому арифметичному. На вашу думку, коректно говорити про велику четвірку все ж або п'ятірку, тобто та ж четвірка плюс Гриценко? Я спостерігаю все ж таки так звану четвірку і поясню чому. Це кандидати, які можуть перейти через рубіж 10% плюс. В Гриценка немає такого стабільного результату, тобто, можливо, подивимося, як ось останні рішення зі зняттям кандидатів вплинуть на його особистість на рейтинг. Але, наприклад, той самий Бойко, він більш стабільний і демонструє результати. Якщо втримує ці позиції, то в нього шанси є дещо вищими, ніж Гриценка. Він демонструє нестабільну тенденцію. Хоча певне зростання останнім часом можливо і буде. Скажіть, будь ласка, на які рейтинги можемо очікувати? Залишилось менше 3 тижнів до виборів. Ще будуть правильно зрізи думки суспільства? Ну, дивіться, ми можемо констатувати, що, в принципі, в нас вимальовується певна трійка лідерів, і це Зеленський, Тимошенко, Порошенко. Саме вони йдуть досить щільно один до одного і навіть, скажу так, нервують один одного постійно. І від цієї трійки, четвірки кандидатів ми можемо прогнозувати конфігурацію другого туру, тому що ми бачимо, що не буде ось того феномену, з яким приходив президент Порошенко до влади, тобто голосування в один тур навряд чи відбудеться. Тобто це майже з великою вірогідністю все ж таки перегони в 2 тури. І ми будемо бачити ці соціологічні дослідження саме для того, щоб людям було легше зорієнтуватися, хто є фаворитом, на кого орієнтуватись, кому краще віддавати голоси. Тобто це два важливих моменти. Перше – це дати змогу громадянам вирішити свій вибір або, скажімо, дещо зорієнтуватися. А друге – це понервувати, дивлячись на рейтинги опонентів. Або, навпаки, видихати з полегшенням, що все зроблено вірно і штаби працюють в тому ритмі, як хотілося, як планувалося. Тобто це певні індикатори, заміри перевірити, чи який стан соціальних настроїв в той чи інший проміжок часу. Отже, час покаже. Вам дякую. З нами на зв'язку була політолог Олександра Решмеділова. Говорили про соціологічні дослідження напередодні виборів. І до інших тем. Спалах суїцидів. На залізниці з початку березня наклали на себе руки 7 осіб. 5 чоловіків і 2 жінок. По 3 самовбивства сталися в Одеській області і Кіровоградській. Ще одна людина кинулася під поїзд.
у Вінницькій області. Люди стрибають на рейки перед потягом і, незважаючи на екстрене гальмування, попередити наїзд машиніст не в змозі, адже гальмівний шлях залежить від ваги і швидкості поїзда, відзначили в прес-службі Одеської залізниці. Подібні ситуації призводять і до стресу локомотивної бригади, відзначається. За залізничниками потім довгий час працюють психологи. Так, у минулому році одному з залізничників відразу після випадку наїзду на людину стало погано, і він помер прямо на місці. І ще про залізницю, але позитивні новини. У потягах замінять усі подушки на гіпоалергенні, повідомляють в «Укрзалізниці». М'який інвентар вагонів обіцяють виключно із сучасним синтетичним наповнювачем гіпоалергеном і легким у чищенні. Повідомляється, що минулого року придбано 7308 таких подушок і майже стільки ж чохлів для матраців, більше 4000 ковдр і 870 тих же матрасів. Можливо, саме тому постіль почала коштувати 50 гривень замість 30. Висловлюють такі припущення користувачі у коментарях. І до інших тем. Сьогодні відзначається Всесвітній день сну. Недосипання загрожує людині суттєвими проблемами зі здоров'ям, адже уві сні організм виробляє мелатонін, говорять лікарі. Цей гормон впливає і на наш настрій, і на нашу імунну систему. Чому треба спати 8 годин і бажано лягати о 22, а також як правильно спати, розкаже експерт, який на прямому зв'язку зі студією. Слово нашому кореспонденту з Києва Богдану Красавцеву. Вітаю, будемо спілкуватися з Юрієм Погорецьким, президентом Української асоціації медицини сну. Добрий день. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, а от одесити як сплять? Як сам я одесит і дуже радий, коли до мене приїжджають одесити. Для них в нас спеціальні пропозиції, до них специфічне відношення, бо одесити – це специфічна нація, це специфічний народ. Ну, я знаю всі закони Одеси, тому до них відношення специфічне, оригінальне, з одеським колоритом. Одеська школа кардіології виявилася першою, яка заставила мене звернути увагу ще більше 25 років, 30 років тому назад на науку сомнологію. Одесити сплять середньостатистично, бо одесити є і в Америці, і в Європі, і в Одесі. Вони сплять всюди однаково, але вони більш темпераментні, вони більш нігілістичні. Але коли вони знають факт, одеські євреї приїжджають, кажуть, я тут щось почав втрачати, в мене тут пам'ять щось трошки. Я вирішу, що в мене щось зі сном. Оця логіка мені подобається. Вони в першу чергу думають, щоб не бути в маразмі в старості. Щоб не бути в маразмі старості, треба просто нормально починати спати. А оцей секрет, от за цим секретом вони до мене і їдуть. Вони грамотні, вони толкові. Але побувавши навіть в Ізраїлі, там сказали, їжджайте в Україну, проходьте обстеження, бо в Ізраїлі $1000 в ніч поспати. А у нас це значно дешевше. І трошки друге відношення. Там вони навіть проводять діагностику в гостиниці. Людина приїхала в гостиниці, провели скринінгову діагностику і навіть там підбирають СІПАП. Що трошки неправильно з наукової точки зору. Я знаю, як працюють і німецькі фахівці, я знаю, як працюють американські. Колись ми Росію відвідували свій час. Сьогодні все, що є в Німеччині, в Берліні, сучасні технології клініки Шаріте у нас в Києві. Я найближчим часом відкрию такий секрет. Планую відкриття, ну, не філіалу, а лабораторії сну в Одесі. В Одесі є чудові лікарі. Лариса Чумаченка – кардіолог, є Валера Артеменко Інтасана, які знають цю тему і вже давно цю тему впроваджують. Валерій Артеменко займається важкими пацієнтами, інсультними пацієнтами. То, що ви чули в доповіді, що їх в першу чергу треба сажати на апарати СІПАП і витягувати з того стану. Він описував ці ситуації, коли витягує пацієнт, його перевозять з палати в палату, а він забирає собою прилабу, він без нього не може дихати. Більше того, одеситам повезло, бо Валера Артеменко – один із перших фахівців, анестезіологів, реаніматологів, який зрозумів, що будь-який наркоз, перед наркозом доктор-анестезіолог має спитати любого пацієнта, чи нема в нього апноє. Тому що на виході з наркозу – це одеська тема, це Валера Артеменко, це наші одесити, земляки. Він підтвердив, що при виході з наркозу дуже багато клінічних смертей. Хірурги зробили всю операцію чудово, а пацієнт задохнувся на виході з операції. Тому сьогодні разом з ним ми навчаємо анестезіологів України
що обов'язково треба перед любою операцією задати питання, чи є апноє, чи нема, і направити в лабораторію сну, щоб зменшити ризики, особливо там, де 200 кілограм, там, де 150 кілограм. Дуже важливо до цього відноситись. Більше того, одесити, одні з перших, можуть гордитися в Україні, що Валера Артьоменко допомагає нам рятувати орфанних діточок. Рідкісні захворювання, генетичні захворювання, там, де діточки не можуть дихати. Це розсіяний склероз, це баси, це аміотрофічні моменти, коли трофіка в них страдає, це генетичний момент. Рано чи пізніше вони попадуть. Рано чи пізніше вони попадуть в реанімацію. Ну, то для того, щоб вони не попадали в реанімацію, дихальні прилади одіваємо їм в реанімацію і переводимо їх додому. Тобто хоум-кер, домашнє ухаження. За діточками можна ухажувати вдома, а не жити в стаціонарі. Я виріс в одеській єврейській лікарні. Я знаю, як це, коли роками сім'я сидить біля хворого в лікарні. Больниця скорої допомоги. Єврейська лікарня, з першого курсу я там працював. Раджу одне: журналістам, лікарям, одеситам. Навчіться, зловіть момент, проведіть експеримент. Місяць-два поспіть з 8 години вечора. З 10 години вечора 8 годин. Поспіть, попробуйте. І давайте відгуки, що змінилося в вашому житті. Пишіть щоденник і побачите, що воно зміниться. Але заклик сьогоднішньої передачі має закінчитися тим, що висока мотивація має бути. Я не хочу старіти, або я хочу пізніше постаріти. Не забувати про цю мотивацію кожного ранку. А що я сьогодні зробив для сну? Середня статистика довгожителів свідчить про те, що 50-75% 5-7 разів на день вони думали, аналізували, спілкувалися про сон. Хто про таке думає днем? А що я сьогодні зробив, щоб я добре заснув? А що сьогодні таке може виникнути, що я не засну? Аналізуйте. Оберігайте сон, поважайте сон. Свій і чужий. Тому бажаю всім одеситам висипання і процвітання. Дуже дякую. Юрій Погорецький, президент Української асоціації медицини сну. Студія. Дякую. Це був наш київський кореспондент Богдан Красавцев і експерт зі сну. І про погоду. Причому гарні новини. Наступного тижня в Україні буде до 20 градусів тепла, прогнозують в Укргідромедцентрі. Без опадів температура вночі до 6 тепла, а в понеділок 18 березня в день до 20 теплих градусів у східних областях, на крайньому заході країни та узбережжі морів, повідомили синоптики. А цими вихідними в Одесі прогнозується до 16 тепла. У суботу можливі опади, а у неділю обіцяють сонячну погоду. Зараз дивіться прем'єру нового випуску проєкту «Знання ціною у життя», а далі лайв-студія повернеться до вас.